Автор музею Яків Павлович, який розробляв стиль та дизайн експозиції, розповідає, що над створенням виставкового залу працювали 9 місяців. Створення музею – це надзвичайно копітка річ, тому що потрібно все знати, все обладнання, то, що ви бачите, це все я робив своїми руками. Ескіз, проєкт, обладнання і вся ідея тут втілена, то, що я задумав. Тут можна показати унікальний плакат, який був на міжнародній виставці, яка називалась «Заряди життя на землі». І оцей плакат зайняв перше місце. Родзинкою музею є діорама «Визволення Проскурова», вважає історик та мистецтвознавець Сергій Єсюнін. Вдалося поєднати ото найкраще з старого музею, тому що тут, крім діорами, є і зразки зброї досить цікаві, і експонати 60-х, 70-х років, 80-х років. І вдалося це поєднати. Наповнити його новими ілюстраціями, документами, експонатами. І вже вийшов такий, ну, як на мене, непоганий музей, де розповідається не лише про історію нашого політехнічного коледжу, але розповідає і про історію нашого міста Хмельницького, про Другу світову війну, коли відбувалося визволення Проскурова. Відкрили музей після реставрації, додає історик. Музей історії коледжу був створений ще в 1980 році, ну, звичайно, в радянські часи, і, звичайно, наповнення теж тут було відповідним. Тут в дійсності досить цікавий принцип, модульний так званий. Ми бачимо, повністю є гармонія розмірів, якихось розділів, якихось вітрин і значить, подіумів, тому що вони побудовані от саме за таким модульним принципом. Директор Хмельницького політехнічного коледжу Вадим Овчарук каже, що до наповнення музею експонатами долучилися військові, працівники та студенти коледжу. Додає, частина експозиції присвячена історії коледжу. Практично ті всі експонати, які ви сьогодні побачите, це історія нашого навчального закладу, це обладнання, ті самі осцилографи, ті вимірювачі напруги струму, якими користувалися 30-40 років назад. Ну і взагалі ви можете побачити навіть експонат трансформатора. Загалом у Хмельницькій області налічується 282 музеї, розповідає Сергій Єсюнін. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.